60 мільйонів гривень втратило Прикарпаття внаслідок фінансових порушень. Половина з них стосується комунальних ресурсів. Їх виявила обласна державна фінінспекція за результатами перевірок. Їх інспектори провели на 136 об'єктах Прикарпаття. Кажуть, порушення стосувалися завищення вартості робіт чи послуг та безпідставного покриття витрат. Однак найбільше їх зареєстровано в процесі оплати праці при нарахуванні та сплаті єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок із заробітної плати працюючих інвалідів нараховується на загальних підставах протиріччя 36,3% замість належних 8,41%. І тут є ціла низка установ бюджетних, які допускають такі порушення, тим самим бюджетні кошти перераховують у державні фонди, коли цього не слід робити. У фінінспекції стверджують, упродовж цього року кількість фінансових порушень зменшилася, однак втрати коштів внаслідок порушень залишаються на рівні попередніх років. Все через неслухняність окремих підприємств, де допущено суттєві суми збитків. Між тим, очільник області Олег Гончарук припускає, порушення продовжуються, бо люди не реагують на зауваження. Зокрема, це стосується аудиту підприємств. Наприклад, в Калуші проводиться аудит, піднімаються питання, розказуються всі недоліки. Через маленький короткий проміжок часу день працівника сільського господарства і все, що аудит вказав на всі недоліки, тим керівникам, яких треба, ну, можливо, не наказувати, а показати, що змінити, їх до дня працівника сільського господарства нагороджують відзнаками районного рівня. За результатами перевірок цього року звільнено 10 посадових осіб. В окремих випадках Держфінінспекція передала матеріали щодо порушень до правоохоронних органів. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.